Запорізькі музеї відкрили свої двері для відвідувачів. Співробітники кажуть, за екскурсіями скучили. Хоча припинення активної виставкової діяльності через карантин справа не нова, за рік пандемії до роботи в таких умовах призвичаїлись. Тож традиційно використали такий незапланований відпочинок із користю, кажуть в краєзнавчому музеї. Карантин, звісно, наніс дуже великий, так сказати, ущерб нашему музейному делу. Музей не остановил свою работу, хотя они не работали для посетителей, но сотрудники музея ежедневно, постоянно занимались подготовкой экспозиции к тому времени, когда мы сможем принимать гостей. За час, коли музей не приймав відвідувачів, тут поповнили колекцію експонатів, провітрили та впорядкували виставкові вітрини та підготували нові експозиції. Наприклад, зал Другої світової війни вже готовий зустрічати усіх охочих. Ця експозиція відкрилась після карантину, після реекспозиції, особисті речі. Фотографії теж розповідають про жовтень 1943 року. Ось Василь Іванович Чуйков проводить нараду Південно-Західного фронту перед штурмом міста Запоріжжя. До того ж, за словами керівництва музею, така перерва в активній діяльності дала змогу побудувати плани на майбутнє. Ми хочемо, щоб наш музей називався тепер Запорізький історико-краєвідчий музей імені Якова Новицького. Ця робота вже почалась. Крім цього, ми відкриваємо нове приміщення, експозиційне музею, виставочне приміщення – це арт-галерея. Ми відбрали порядка 30-40 робіт, які будуть представлені, які люди, в общем-то, как бы і не бачили ніколи. Але карантинні обмеження продовжують діяти, тому відвідувачів у музеї приймають тільки про дотримання усіх санітарних норм. Проте людей це, здається, зовсім не засмучує. Багато років працюю в освіті, і мене завжди дуже цікавлять різні культурні заходи в нашому місті. Дуже раді, що ми сьогодні маємо таку нагоду побувати в краєзнавчому обласному музеї. Раді знову побачити ці експонати. Я просто прийшов посмотрети на експонати. Більше подобався слон. Вже після карантину відкрили свої двері і туристичні об'єкти Національного заповідника Хортиця, комплекс «Запорізька Січ» та музей судноплавства. І вже у перші дні на території комплексу чимало відвідувачів. Я вперше в Запоріжжі, я родом з Волинської області, але приїхала сюди з Києва. І не побувати на Хортиці, це означає, мені здається, не побачити Запоріжжя справжнього. Тут, мені здається, непогана атмосфера, тим паче можна погуляти і на свіжому повітрі, шикарні панорами на Дніпро ГЕС, на Дніпро, ну і подивитись, як жили козаки в тих часах, мені здається, дуже супер. Під час карантину, кажуть у заповіднику, основну увагу зосередили на прибиранні території після зими, тож експозиції суттєвих змін не зазнали. Чого не скажеш про квитки. Тепер у бажаючих відвідати три локації заповідника Хортиця є можливість заощадити. Наразі у наших відвідувачів є можливість придбати так званий єдиний квиток, який дає право на вхід до всіх туристичних об'єктів Хортиці. Це музей судноплавства «Запорізька Січ» та музей міста за порогами. По суті, відвідувач купує квиток на три локації, але одна виходить безкоштовно. Так само відновило свою роботу й інші музеї Запоріжжя. Тож, кажуть їхні співробітники, нині чекають на відвідувачів. Молослава Бондаренко, Дмитро Сахно, ТВ5.